Андрій Найда залишається на посаді міського голови. На засіданні сесії Калузької міської ради розглянули заяву очільника громади про складання повноважень за станом здоров'я. Депутатка Ірина Очур назвала дану заяву неординарною і унікальною для української політики та закликала весь депутатський корпус підтримати альтернативне рішення. Я погоджуюсь на всі 100% про те, що здоров'я і життя – це основна цінність. Але ми запропонували альтернативне рішення – йти на лікарняний, впорядковувати всі проблеми своїм здоров'ям, можливо, йти у відпустку і повертатися. Повертатися, тому що разом з ним, разом з його командою, разом з нами, депутатами, ми готові підтримати ті починання, ті нові віяння, які є в нашому місті, які розпочалися. Відтак відбулося голосування. Заяву міського голови підтримали тільки 6 депутатів. Отож, Калузьку громаду і надалі очолюватиме міський голова Андрій Найда і працюватиме на її благо. Це позиція депутатів. Я, чесно кажучи, не буду там казати, добре вони зробили чи не добре зробили. У мене було рішення все ж таки піти. Ну, депутати не підтримали, вони, по суті, якби по закону мають право. Тобто зараз щось, звичайно, емоції складні зараз, переживання є певні. Ну, будемо жити все рівно. Я просто треба жити вперед, рухатися. Ну, зараз ви готові і далі працювати? Ну, у мене немає інакшого всього вибору. Тобто я все рівно прив'язаний до громади. Тобто, на жаль, це не так, як на такій іншій роботі, що там за 2 тижні написав, повідомив, пішов. Ні, тут має якби рішення прийняти міська рада.